242. Ця цифра увійшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту. 242 дні під постійними обстрілами. Вони витримали, не витримав бетон. Противник назвав їх кіборгами. Аеропорт Донецьк став символом мужності, братерства та самопожертви. Новий термінал аеропорту Сергія Прокоф'єва відкрили у травні перед стартом Євро-2012. 7 мільярдів гривень витрачено з бюджету України для будівництва даного литовища. Ним встигли скористуватися близько 1 мільйон пасажирів. Однак руська весна і самопроголошена ДНР поставила крапку в мирній історії аеропорту. Наприкінці травня 2014 року бойовики із угрупування «Восток» зайняли підходи до литовища і проникли в новий термінал. Їх зупинили бійці 3-го полку Кіровоградського спецназу, які ще з квітня стояли тут на варті. Перший постріл зробив із даху старого терміналу наш снайпер. Він влучно зняв найманця, який направив в ПЗРК «Ігла» на літак Су-25 штурмовий. Ну і тут все почалось. За два дні спецпризначенцям вдалося вибити бойовиків з аеропорту. Ще 8 місяців цей об'єкт залишатиметься під контролем української армії. Цілодобово штурмувати Донецький аеропорт сепаратисти та проросійські бойовики розпочали у вересні 2014 року перед підписанням Мінських угод. Будівля вже це була як швейцарський сир. Стін там майже не було, сховатися нема де. Лише там, де йдуть ліфти, якісь, скажімо, технічні сполучення, там, де є бетон, там можна сховатися було від вогню ворога. Ситуація ускладнювалась. Бойовики захопили старий термінал та інші об'єкти довкола. Міняти кіборгів, постачати боєприпаси, воду та продовольства стало найнебезпечнішою справою. Передчасно залишити аеропорт ми не могли, це однозначно. Ми повинні були утримувати аеропорт як стратегічний об'єкт. Це дозволило нам взяти під повний контроль Авдіївку, Піски, Опитне, Водяне, покращити оперативне положення та не допустити подальшого просування бойовиків на цьому напрямку. Повторюся, ми не дали ворогу просунутися далі вглиб країни, а в нього були саме такі плани. Спочатку 2015 року захисники аеропорту фактично перебували у повному оточенні. Стояли сильні морози. 16 січня Генштаб розпочав операцію із деблокування аеропорту. У цей час бойовики підірвали перекриття між поверхами. Оборонці ДАПу, поранені та контужені, чекали на підмогу. Але у тумані група з деблокування вийшли на позиції супротивника і потрапили у полон. За 242 дні в обороні ДАПу взяли участь бійці багатьох підрозділів та добровольчих батальйонів. За даними Генштабу, за 242 дні оборони загинув 101 військовослужбовець, поранень зазнало 440 людей і 9 пропало безвісті.